Добрий вечір, шановні глядачі. Традиційно в цей час щочетверга спілкуємося з міським головою Русланом Марцінківим. Номер студії на ваших екранах. Телефонуйте також, долучайтеся до нашої бесіди. Міський голова Івано-Франківська з радістю, як завжди, відповість, поспілкується. Отже, Руслан Романович, розпочнемо ситуацію з коронавірусом. Власне, яка наразі ситуація в Івано-Франківську, коли середні і старші класи підуть до школи? І взагалі, як зараз відбувається цей процес? Ми прийняли рішення, що ще тиждень, як мінімум, діти будуть навчатися в такій змішаній формі, тобто перші, четверті класи будуть вчитися в очній формі, п'ятий, одинадцятий – дистанційній. Ми зробили таке опитування по школах, по колективах, то десь 65% за поки що продовження дистанційного навчання, 35% за очне навчання п'ятих, одинадцятих класів. Ну, поки що не ризикуємо, так. Зараз стабілізувалася ситуація з пацієнтами, десь ми вже фіксуємо тиждень, як кількість хворих, ну, скажімо, не росте, от десь з минулого четверга, от тримається на одній ті самі цифри поступлення пацієнтів. Слава Богу, надіємося, що може буде спадати. Маємо ту статистику, що 523 особи зараз є в центральних наших лікарнях міських, з них 345 в центральній міській клінічній лікарні, в тому числі 42 в пологовому будинку. Це як ми зробили як відділення центральної міської клінічної лікарні. 180 на Матейки, міській клінічній лікарні номер 1, і в тому числі в дитячій клінічній лікарні 39 пацієнтів. Тобто така ситуація. В реанімаціях ми сьогодні маємо, на жаль, 30 пацієнтів. На СІПАПах 8, на ШВЛ-апаратах 2. Тобто заінтубованих на кисні 67 пацієнтів. Реанімації міської клінічної лікарні номер 1 – 8 пацієнтів, на СІПАПі – 3, на кисневій допомозі – 57. Все рівно є важкі хворі. На жаль, 174 вже людини від ковіду померло в нашій громаді. От така є зараз ситуація. Тому хочемо застабілізувати ситуацію. Сьогодні, до речі, була зустріч з прем'єр-міністром. Буквально 2 години тому завершилася. Ми дискутували про карантин так званий вихідного дня. Навіть я почув такі слова від прем'єр-міністра, що в принципі вони прогнозують чи 15 числа, чи 25 числа грудня. Тобто на 3 тижні повністю зупинка, ну, якби всього. Я сьогодні це оголосили, сказали, що десь от комп'ютер прорахував, що найбільше буде розповсюдження от у цих числах, тобто припадати. Ну, подивимося, ми не є сторонниками міських голів, там повного локдауну, розуміємо, що сьогодні економіка дуже наша слабенька, це не економіка там європейських країн, де допомагають людям, де дають компенсації, де десь, ну, намагаються в той час якось надати пільги. Тому для нас навіть карантин вихідного дня сьогодні – це достатньо такі втрати в міському бюджеті, втрати в підприємців. Тому тут є таке дискусійне таке питання, ми дискутували. Також обговорювали питання оподаткування наступного року. Багато новел є, багато таких негативних таких речей для місцевого самоврядування. Хочуть забрати акциз з пального, щоб не йшло в міський бюджет. Хочуть забрати і з 1 січня пайва в учасників, будівельники повністю будуть звільнені від оподаткування. Це пролобівали так зване будівельне лобі, яке є в Верховній Раді. Маємо також дуже погані показники субвенції на освітню, на освіту. Тобто, ну, багато таких питань, які свідчать про те, що треба триматися разом, разом міським головам, відстоювати інтереси, де штурмувати наших депутатів Верховної Ради, які є представниками, щоб захищали місцеве самоврядування. Бо люди сьогодні довіряють міським головам, головам громад, будуть йти сюди. А дуже важливо, щоб та децентралізація не згорнулася, щоб ми сьогодні як один відстоювали. Також сьогодні у нас була така онлайн-нарада з головами громад, а сьогодні в нашій області 62 голів є громад, які новообрані. І дуже важливо, щоб ми теж злагоджено працювали у відстоюванні інтересів місцевого самоврядування, відстоюванні наших інтересів. Глядач на зв'язку. Доброго вечора, будь ласка. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Мене чути? Дуже добре, так.
Руслан Романович, я вам хочу задати питання відносно вулиці Виговського. Так. Перед виборами терміново почали її ремонтувати, вирили бордюри і так лишили по сьогоднішній день. Чи ми так будемо зимувати? Дякуємо. Дивіться, ця ініціатива була нашого облавтодору, тобто вулицю, вони попросили. Вони розпочали цю роботу. Ми зараз шукаємо механізм, як це профінансувати, тому що там за дорученням саме облавтодору, тобто обласного, розпочали роботи на цій вулиці. Ми десь гарантували, що ми зробимо разом з водоканалом мережі всі, ну, тобто, десь поміняємо воду, каналізацію подивимося, а компанія ПБС заасфальтує дану вулицю. Така була домовленість. Ну, але трошки поспішили, ну, зокрема, компанія ПБС, тому що, ну, треба провести спочатку тендерні закупівлі, вже потім стартувати, робити роботи. І тому десь мусимо зараз привести до порядку і потім продовжити ці роботи. Я розумію, що така ситуація, але, ну, це не з моєї ініціативи. Хоча я підтримую, що вулиця Виговського потрібно зробити, і ми докладемо зусиль, щоб саме вулиця Виговського була нормальна. Ще один глядач на зв'язку. Добрий вечір, будь ласка. Будь ласка, ми вас чуємо, ви в ефірі. Ще раз, дорогий глядач. Так, Руслан Романович, продовжимо. Ситуація з ковідом така, про яку ви назвали, однак наближається грудень, свята Миколая, такий різдвяно-новорічний сезон. В зв'язку з ситуацією, які будуть особливості цьогорічного святкування і що слід чекати мешканцями, зокрема, обласного центру? Ну, насамперед, треба творити добро. Навіть допомагати сьогодні дуже важливо. Ми ж відчуваємо, яка сьогодні ситуація, як зросла кількість безробіття, як ми раніше, скажімо, комунальні підприємства, в нас були вакансії, люди не дуже охоче йшли. Зараз ми навпаки маємо чергу людей там на водіїв, на тобто, а це показник того, яка ситуація є на ринку. Ми маємо також показник кількості сьогодні бідних людей або тих людей, які є в кризовому стані, скільки годуються в безкоштовних їдальнях, ну, зокрема, Карітас, те, що ви займаєтеся, організація Святого Єгідія. І бачимо, та кількість людей, ну, в рази зросла. Тобто це достатньо такий тривожний дзвіночок. Тому для нас дуже важливо, щоб ці свята, ну, перше, допомогти тим, кому так потрібно допомогти. Ми навіть до дня похилого віку там виплачуємо людям таку невеличку допомогу старшим 80 років. Тобто тим людям, які ми розуміємо, яка зараз ситуація, тому ми десь прийняли рішення по 500 гривень. Бачите, не перед виборами, а зараз саме. Тому що ми розуміємо, що люди, ну, щось мусять купити до свят, зараз не так рухаються, не така є соціальна. Діти десь не всі можуть допомогти, тому всі старший віком 80 років отримують цих по 500 гривень допомоги до свят, бо зараз це важливіше. Зараз от важливо дати тут допомогу нашим батькам, нашим, ну, скажімо, старшому поколінню. Крім того, які би не була ситуація з пандемією, але Різдво прийде в любому випадку, при якій і то місто має бути гарним, красивим. Тобто я не є сторонник того, що там все пропало, і так сьогодні немає того, має бути якийсь позитив, так? Тому місто і в ялинку буде мати, і по мікрорайонах ялинку. Так, ми не будемо організовувати там відкриття ялинок. Але ялинка буде, тому що людина має право десь, ну, погуляти з дітьми, підійти. Будуть фотозони, так? Ніхто ж не заставляє там скупчуватися, будь ласка. Десь невеличкий буде, але без харчування, ярмарок. Тобто це невеликий буде ярмарок біля ратуші, де ковалі зможуть там пакувати, продати свої ковальські мистецтва на відкритому повітрі, так? Там якісь сувеніри продати. Тобто такий непростий час зараз для підприємців, навіть такі можливості, якщо суботу, неділю не торгують, то хоча б з понеділка по п'ятницю, щоб була така, ну, якби можливість. То якісь обмежені кількості
ми це запланували зробити. Навіть фестиваль «Коляда на Майзлях» буде. Вона цього року буде в обмеженій такій, тобто буде тільки виступати в церкві там один або два колектива. Ми не запрошуємо за кордону, але за кордону будуть виступати в онлайн-режимі, тобто на екрані. І дякуємо обласному телебаченню «Галичина», яка погодилася і наступного року фестиваль показувати в прямому ефірі. Це буде 8, 9, 10. Тобто три дня ми так визначили. Погодилися дуже такі хороші там колективи, там і «Шпилясті Кобзарі» виступили. Ми поставимо великий екран біля ялинки, де теж можна буде можливість переглянути. Тобто це не концерт, а це просто екран. На екрані буде можливість. Ну і в онлайн-режимі. Тобто цього року більш такий акцент, але ми готуємо теж таку оригінальну річ. Якщо вона вдасться так, як нам планується, то, в принципі, це може бути формат для проведення різних заходів такого культурного характеру. Адже ми не можемо просто зупинитися навіть в культурному напрямку, не розвиватися, тому що ковід. Є багато сьогодні форм, є багато цих інтерактиву, тої цифрових інновацій, які дозволяють отакі речі, ну, якби проводити. І в Європі це проводять. І сьогодні навіть я вивчав досвід, навіть театр виступає в онлайн-режимі, люди купляють квиток і включають, має доступ тільки та людина, яка купила квиток. І театр дає виставу в театрі, в онлайн-режимі, але людина дивиться вдома, але вона придбала цей квиток, і вона дивиться цю виставу, але це не є там запис, а це в онлайн-режимі спілкування, тобто навіть такі формати. Треба вивчати той позитивний досвід. Ну і, звісно, що немає контакту, але і артисти мають роботу, і вони десь, ну, творчо викладаються, тому що, уявіть собі, якісь сьогодні колосальні такі, ну, артисти отримують такі збитки, але з другого боку є отой контакт з людьми. Тому свято буде, і ми якісь певні обмежені кількості такі заходи будемо робити, але з акцентом на онлайн-режим, з акцентом на невелику кількість, скажімо, учасників. Я думаю, що ми якраз от над цим працюємо, щоб це от якраз сьогодні в мене були оці з Мазлів. Отець Артемій, новий настоятель, ми з ним обговорили, дуже такі цікаві. Навіть з Бразилії будуть виступати наші колективи українські, будуть литовці виступати, будуть поляки виступати. Тобто, ну, в онлайн-режимі, але ми максимально хочемо, щоб вони, ну, виступили в онлайн-режимі, щоб це відчувалося, що це, ну, в реальному часі. Так, вони в себе вдома, але вони якби приєднюються таким чином. Тобто ми будемо так поєднювати. Тобто цікаво. Якщо воно вдасться, це буде, ну, ми думали, відміняти фестиваль чи не відміняти, але вирішили, що ні. Цього року дуже важливо дати таку якусь родзинку, Коляда. Це, ну, це не просто спів, так? Це молитва, прославлення Господа Бога, і тому вона повинна бути в будь-які часи. Тому вирішили цього року. Обласне телебачення «Галичина» це гарно покаже. Всі зможуть побачити по всьому світу і по нашій області. Я думаю, що це тільки буде позитив. Люди будуть дивитись біля телевізора. Є сьогодні вже всі засоби для того, щоб от передати той дух і передати, ну, можливості того, що є фестиваль. Глядач ще додзвонився до нас. Будь ласка, ви в ефірі. Добрий вечір. Здоров'я, товариство. Доброго вечора. Пане Голос, у мене у вас таке питання. От, скажіть, будь ласка, як сплачує за вивіз місця приватні підприємці, приватний сектор? Чи не складається ситуація така, що, наприклад, ми всі платимо, от, мешканці багатоквартирних будинків, платимо за всіх? Ось, наприклад, я живу тут по вулиці Вовчинецька, у нас великий такий двір, там Привокзальна, Вовчинецька, Товстого, Смісник у нас. Так ось, в нас був з вами магазин «Лупак», така колись мережа, то вони бувало так виносили сміття за день, що, наприклад, в цих трьох будинків стільки не було сміття. Ну, я не говорю вже про такі маленькі магазинчики, якісь офіси, там, медичні клініки. Чи можливо в силах місцевої влади зобов'язати всіх мешканців Івано-Франківської громади обов'язково оплачувати, ну, залежно від кількості мешканців, обов'язково оплачувати сміттєвий збір такий, як зробити?
Обов'язково. Ось так. Дякую. Бувайте здорові. У принципі, більшість платить. Ми працюємо з приватним сектором. Наприклад, хороший досвід – це мікрорайон у Прищівці, де всі мають такі ящички і сплачують перевізнику АТП 0928. До речі, це завдяки Олегу Загурському, депутату обласної ради, попереднього скликання. Зараз він став депутатом міської ради. Ну і та практика працює. Ми пробуємо це реалізовувати. Тому що вивіз сміття сьогодні здійснює дві організації – це АТП 0928 і автоколона 2222. Тобто в основному це АТП 0928. Також у нашій громаді є підприємець Пасєка, він сам з Братківець, то він вивозить ряд сіл тої зони. Там Братківці, Підлужжя, Підпечари, Березівка. Тобто, і ми зараз, до речі, сьогодні на виконкомі прийняли рішення про проведення нового конкурсу для тих сіл, які приєдналися, які приєднаються от наступного тижня. Уже кінцеве буде рішення, коли буде перша сесія. Це буде означати, що всі села, які у нашій ОТГ, вони приєднуються до Івано-Франківська. От з того моменту буде рахуватися, що вже громада оцих 18 сіл. Тому ми десь вивчаємо цей досвід і дійсно мають платити і в тому числі приватний сектор. Ну, але тут, знову ж таки, проконтролювати на 100% не можна. Наприклад, як з інших сіл приїжджають і скидають сміття. От в мене на бульварі теж, попри дорогу, сміттєвий бак, так? Люди собі там з інших населених пунктів приїхали, викинули сміття. Тут на 100% гарантію, ну, і ти біля кожного сміттєвого майданчика не поставиш людину, яка буде контролювати. Хоча ми дали зараз право АТП 0928, автоколонію 2222 штрафувати, тобто адмінштрафи складати. Якщо людина, наприклад, великогабаритне сміття привезла, знаєте, ну, бо є такі, що на той майданчик цілі гори того будівельного сміття вивозять, ну, ясно, що ні одна служба не вивезе це. Тому ми дали таке право. Ну, але тут от ми ще вчимо людей. Ми, до речі, зараз маємо цілу програму поводження побутового сміття, і в них передбачається і спорудження декілька сортувальних таких майданчиків, де зможуть люди, скажімо, відбуватися таке первинне сортування сміття. Тобто ми от зараз цю програму наступного року будемо реалізовувати, ну, але зараз ситуація така не дуже сприятлива для якихось таких, ну, залучення інвестицій чи залучення якихось додаткових коштів. Але бачимо, як це реалізувати. Тобто це буде цікавий досвід. От якраз за АТП 0928 ми зараз проговорюємо, як це впровадити. Ну і також практика, будемо привчати сільську місцевість, приватний сектор. Будь ласка, в тебе є ящичок, один раз машина там чи два рази в тиждень приїжджає, забрала сміття, вивезла нормально. Ну, наші люди просто не завжди готові там платити ці гроші, так? У нас, от ми почали, Пасєка почав вивозити, то там відсоток 40% тільки сплачує. Хоча там невелика, раз у місяць він приїжджає, наприклад, в цих селах, а в деяких селах навіть, ну, не вивозилося сміття роками. Тобто це все скидалося в ФОСу, так? В деяких селах, які приєдналися в ОТГ. Він приїжджає, дає квитанцію, ну, якби людина собі оплачує за той мішок, скільки вона винесла того сміття, оплачує. Тут, ну, це якийсь такий навчальний цілий процес, який ми повинні пройти. І є різниця місто, села, тут, але дуже дякую вам за це питання, воно дуже слушне. Доброго вечора, будь ласка, ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Я проживаю на вулиці. Добрий вечір. Добрий вечір, ми вас чуємо. Я проживаю на вулиці Шевченка, 84, це її приватний будинок. Ага. Яка вулиця, назвіть, будь ласка, ще раз. Ви трошки відійдіть від... 13 жовтня, угу. Вулиця Шевченка, 84. Ага. Так. Ви кажіть питання, трошки відійдіть від... Не слухайте телевізор, задавайте запитання. Бо тут є затримка. Тому що мене 13 жовтня прорвало водяну... Справа в тому, що мене прорвало водяну трубу, і 13 жовтня я не можу отримати дозвіл, щоб розрили тротуар, тому що водяна труба йде по тротуару. Угу. Продовжуйте, будь ласка. Я зверталася вже, два рази було засідання і дали мені два рази відмову. Я хотіла би знати, як я можу дістати, отримати дозвіл.
Ну, дивіться, ми подивимося, чи є і, можливо, інша точка, тому що ви там хочете половину Шевченка розрити, ну, частину. Ми просто там і бетонувалися, робилися великі роботи, не для того, щоб там розкопувати, тим більше, що йде зима. Ну, але ми, якщо дійсно води немає, у вашому будинку ми подивимося, чи немає іншої точки. Якщо немає іншої точки, ми обов'язково дамо. Ми проконсультуємося з водоканалом, і якщо є можливість в іншому напрямку. Так, це може бути трошки дорожче вам коштувати, але ну, ви зрозумієте, не можна теж розривати просто вулицю Шевченка, яка упорядкована, і ну, прокладати трубу. Навіть якщо немає іншого вже виходу, тоді дамо дозвіл. Ще глядач на зв'язку, будь ласка, в ефірі. Добрий вечір. Пане голово, Пасічна вас турбує. Будь ласка. Напроти вулиці Целевича АТБ велике. Звітом добре заїхати, а ви АТБ знак тільки направо через міст, по під місту в'їжджати. Свято йдуть, дуже тяжко. Посприяйте, щоб і в лівий бік, там світлофор є, і до радіозаводу повертатись, і праворуч. Добре, подивимося з поліцією. Це не організація дорожнього руху, тому подивимося, щоб не створювати аварійні ситуації. А, до речі, ще додаток запитання глядача. Ситуація, Арсена Романовича, на Довгій і на перехресті, нерегульоване перехрестя між Довгою і Береговою, де поблизу магазину «Турист», там також бульвар, і там постійно нерегульоване перехрестя, там постійно проблемні ситуації виникають, чи можна підняти це питання. Там є заплановане кільце. Є заплановане. Є заплановане кільце. Єдине, що не... Ну, не ризикували цього року робити, бо не знали, чи завершимо. Тому що, якщо робити кільце, його треба дуже швидко робити, тому що це не та... Це можна десь в дворі, десь, знаєте, трошки там, ну, призупинити роботи, воно так не вплине, чи там, скажімо, на другорядних дорогах, а на кільці треба зразу робити кільце. Або не втручатися, так, поки воно працює. Тому у нас є той проєкт, кільце будемо робити, ну, але мусимо сконцентрувати кошти і мати доброго підрядника, який став бігав, це зробив. Там є організація цього руху. Глядач на зв'язку, добрий вечір, будь ласка. Ну, добрий вечір. Добрий вечір. Пан Руслан, чує мене? Чуємо, все у вас добре. Ага. Так. Проживаю по вулиці Садові. Чекайте, бо я не чекала. І ми, мешканці Загвіздя, бо по правій стороні, збирали підписи по своїх вулицях, ми хочемо належати до Івано-Франківської ОТГ. І збирали з усіх вулиць, і не знаємо, яка далі доля наша, бо всі бажаємо. Ну, дивіться, поки що Загвіздя не погоджує. Ми готові, якщо Загвіздя, ну, скажімо, погодить нову межу, тобто вас прийняти до міста, тому що дійсно це дурниця, немає сполучення. Тобто частинка цієї вулиці Садової, вона знаходиться на набережній, так? Це фактично Крихівці. І виходить такий анклав, тобто люди для того, щоб до школи, там послуги, треба перейти ріку. Тобто треба об'їхати Пасічнянський міст і переїхати до Загвіздя. Ну, то треба, щоб ви більш активніше штурхали громаду Загвіздянську. Ми готові сідати і цю частину вулиць Садової взяти. І воно логічно, тому що воно по ріці. Прийняла громада, є сьогодні Загвіздянська об'єднана територіальна громада. Ну, ми поважаємо наших сусідів, але я думаю, що це було би слушно і люди би отримували ці послуги більш якісніше по цій. Ми мали таку ситуацію по Угринову, по вулиці Тролейбусній, то ми домовилися там по Тролейбусній межу і по Хіміків, і вже ті будинки перейшли до міста Франківська. Тобто ми погодили з головою Угринівської об'єднаної територіальної громади, проголосували дві сесії, наша сесія і сесія Угринівської сільської ради, і ми десь це питання, ну, скажімо, частково вирішили. Так само ми готові за Гвіздям от вирішення за цю ситуацію. Доброго вечора, будь ласка, в ефірі. Доброго вечора, студія. Доброго вечора, Руслан Романович. Два запитання ставлю. Ремонт вулиці, тротуарів Мазепи. Він вже в такому стані, що просто, ну, ви розумієте, це нереально для такого міста гарно, як Франківськ. Початок. Це початок Мазепи.
початок до міської клінічної лікарні. Ну, тротуарів практично немає. Практично немає. Це перше питання. Друге питання. Ходжу на роботу зранку на 8 годину і спостерігаю таку картину. Двірники метуть, дощ, не дощ, ви добре все організували, але картина наступна. Підходить, напевно, майстер, чи підходить якась старша там по посаді людина, сварить, кричить, а потім каже, Станька, я тебе сфотографую і передам фотографію, ну, напевно, десь в центральний офіс. Ви знаєте, ну, в цьому столітті отакі підходи ганебні, отаке приниження людей з війником, що пише хтось когось сфотографував, і я оце йду спостерігаю збоку. Ну це просто не то, що некоректно, ну це аморально. Будь ласка, якщо є такі, ну є такі, бо я йду через центр, це постійно старша жінка, стань, хай я тебе сфотографую, хай я передам. Ну тобто, якщо би хтось так збоку дивився на ці на цей психоз, то би сказав, що тут Франківську якесь не керівництво, а деспоти. Тобто якось ці речі треба враховувати, так не може бути. Або вулиця заметена і чиста, або не треба фотографувати. Людину можна поставити і на 5 хвилин. Тобто, отакі моменти я спостерігаю. І, будь ласка, вулиця Мазепи, тротуар. Дякую. Ну, щодо двірників, знаю цю жінку, це старша майстрова. Вона така темпераментна жінка, вона вже там працює роками. Ну, вона такий підхід. А те, що контроль є, я не вважаю, що це погано, тому що контроль має бути, то є велика плинність кадрів. Ну, переговоримо з нею, але вона така вона вже працює в цій галузі років 40. Тобто, щоб ви розуміли. Тобто, і десь вона пережила всіх міських голів, і вона вважає, стара школа. Що така стара школа, але навіть ми її переконали, що треба нові підходи десь фотографувати, подивитися. Ну, ми всі хочемо, щоб був порядкований наше місто, щоб воно було чисте. Ну, іноді ті методи не дуже є хороші. Ми переговоримо, ну, але, ну, знаєте, це не простий хліб комунальний. Так, я завжди кажу, що той, хто хоч би тиждень попробував того комунального хлібу, чи там поїхав на машині снігоприбиральні, чи там, скажімо, поприбирав місто, так, став там зранку з 5 години ранку і там до 8 години поприбирав, він би трошки по-іншому ставився до тої праці і до тих людей. Так, і тут я погоджуюся, що можливо методи, але місто має бути чисте і впорядковане. По Мазепи будемо продовжувати цю роботу, є в нас проєкт, але знову ж таки цього року трохи заморозили такі великі масштабні проєкти, бо, ну, вибачте, якщо я маю дати гроші на лікування, то я даю зараз на лікування, а не там на ремонт. Це може чуть-чуть почекати, так? Тобто є якісь пріоритетніші речі, важливіші речі, які я мушу фінансувати в першу чергу. Але ви слушно, у нас є проєкт по вулиці Мазепи, та частина аж до вулиці Січових Стрільців, і треба її робити, ну, але це, ну, при більш сприятливіших умовах. І ми зможемо більше сказати десь лютий-березень місяць, коли будемо бачити, а яка ситуація в країні, яка ситуація фінансова, тоді зможу сказати на 100%, як воно буде. Те, що будемо старатися і зробити, то так. Глядач на зв'язку, будь ласка, ви в ефірі. Так, я слухаю. Добрий вечір вам. Добрий вечір. Добрий вечір, пане Руслане. Я би хотів вам три таких питання задати. Будь ласка, давайте. Скоро це сформулювати. Перше питання таке гаряче дуже і болить нам. Ми на Пасічній живемо, Галицька 100, наш будинок. Ну, разом з'єднаний з тролейбусною 2. Так. Нам, як тоді я вам ще дзвонив, говорив, щоб дозволили автономне опалення зробити. Так. І нам дозволили все, ну, благодаря вам. От вересні місяці ми вже, можна сказати, все якби зробили, обрізали нам батареї, все вже, ну, поставили автономне, а от газовики просто маніпулюють, розумієте, гроші люди повздавали. Бо половина нашого будинку, половина, так якби вже є автономна, розумієте, а половина, що вже
люди поздавали гроші, а вони не йдуть, саботують, розумієте, і придумують тут кошторисні, що трубу треба міняти, і кожній хаті, розумієте, дали нам розчет на 130 тисяч гривень. І щоб люди, ну і самі розумієте, багато є, що є люди такі, що не спроможні, бо і немає автономного. Вони не будуть гроші давати на ту трубу, а їм, розумієте, не дали розписку, і все, і багато хто мерзне просто. А я казав, я не буду мерзнути, я найму свого спеціаліста, щоб він мені проклав через газовий щотчик, бо вони би мали це все самі робити, люди ж повдавали гроші. А вони оце от не роблять людям, розумієте, і так вийшло, що люди і мерзнуть, і це, я просто казав, я найму спеціаліста якогось, бо в мене жінка дома вагітна, і ще мали... Дякуємо вам, будь ласка, якщо можна трошки конкретніше, закінчуйте. Розумієте, а я чую, що багато людям ходять і роблять, розумієте, за додаткові кошти. Це ще теж таке... Ну, а дякую, друге, вам. Третє питання, чи це зразу? А якщо можна, я ще скоро два питання. Пане Руслане, дивіться, так, це перше питання, це що нас боліло дуже, що я вам так повідомив. Так. І от два питання ще таких коротеньких. Чи контролюється варварське вивозення лісу з наших регіонів, з наших гір? Щоб потім люди не хворіли, розумієте, бо це ж теж, щоб контролювалося, бо це страшне діло, що твориться. Дякуємо вам за запитання, це останній на сьогодні телефонний дзвінок, спасибі. Ну, щодо лісу не знаю, то трошки є на то правоохоронні органи, це не моя компетенція. Щодо Галицької СТО, поцікавлюся, Микола Іванович Вітенко займається цим питанням, поцікавимося у газовиків, чому така проблема, але насправді, ну, газовики – це така окрема трохи республіка, і маємо дуже багато з ними сварок і нарад, людям допомагаємо це прокладувати індивідуальне опалення. Наступного року маємо цілу програму переведення міста Франківська на індивідуальне опалення, будемо допомагати. Правда, буде займатися Руслан Гайда цим напрямком, тому що він має найбільшу досвіду. Ну і в теплопостачанні він був керівником теплокомуненерго, і газовиків добре знає. Ми попробуємо, ну, допомогти, бо в крайній мірі будемо допомагати от газові труби, ну, до самого будинку якось співфінансовувати з міського бюджету, а вже люди самі будуть. Ми хочемо цей процес десь допомогти. Але це дуже трудно йде, дуже важко, але цього року 24 будинка відключилися від централізованого опалення. Ще є порядка 94 чи 96 будинків, які мають дозвіл, які запланували наступного року. І знаю, що десь порядка 100-120 будинків хочуть відключати. Ну і крім того, район Сахарова, даруйте, район Сорохтея Національної гвардії, Коновальця, ми будемо просити людей відключатися від централізованого опалення, це район Стеку. Тому що ми бачимо, що там найбільші проблеми, і тому там треба буде це робити. Дякуємо за розмову, Руслан Романович, глядачам також за телефонні дзвінки. Побачимося в наступних ефірах. До побачення, хай щастить. На все добре.